9 квітня на календарі підбиваємо інформаційні підсумки доби. Вечір добрий. Студії працює Світлана Комлєва. Коротко про головні теми в анонсі. Захист для медиків, допомога лікарям, ремонт дороги з новим покриттям, більше двох не збиратися, порушення обмежень, їжа для нужденних, соціальний проект. Станом на ранок 9 квітня в Україні підтверджено 1892 випадки COVID-19. Протягом 8 квітня за результатами досліджень вірусологічної референс-лабораторії Центру громадського здоров'я України та обласних лабцентрів отримано 224 повідомлення про нові підтверджені випадки. Внаслідок ускладнень, викликаних хворобою, померло 57 людей. Загалом 45 людей вже одужали. Повторне лабораторне дослідження не виявили вірусу в організмі. На Закарпатті вже 51 випадок захворюваності на коронавірус. Протягом минулої доби, 8 квітня, за екстреною медичною допомогою звернулось 338 осіб. З них 16 з ознаками гострої респіраторної інфекції та 13 з симптомами гострої пневмонії, повідомила директор Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. Про перший випадок коронавірусу на Виноградівщині повідомив голова РДА Василь Кіш. Як зазначив голова РДА, COVID-19 виявили в молодої жінки з Виноградова, яку з пневмонією госпіталізували у пульмонологію. За добу, що минула, проведено 16 швидких тестів на COVID-19 та відібрано 70 біологічних матеріалів для досліджень на полімеразну ланцюгову реакцію. У 5864 Закарпаттів закінчилася 14-денна самоізоляція. В розрізі районів Закарпаття ситуацію із захворюваністю виглядає наступним чином. Ужгород – 7 випадків, Мукачево – 25 випадків захворювання, Виноградівський район – 1 випадок, Єршавський – 4 випадки, Тячівський – 4, Рахівський – 3 випадки захворювання. У Києві різко зросла кількість хворих на COVID-19. В столиці за минулу добу зафіксували 41 випадок захворювання на коронавірус, що втричі більше порівняно з попередніми днями. Одна людина померла. Про це повідомив мер столиці Віталій Кличко на онлайн-прес-конференції 9 квітня. Із випадків, зареєстрованих за минулу добу, 26 зафіксували у Києво-Печерській лаврі. За словами Кличка, наразі складно уявити, яким може бути ланцюг подальшої передачі інфекції, тому він із хвилюванням чекає Великодня, щоб після свята ситуація різко не загострилася і в місті не було сотень нових хворих. Загалом у Києві вже 335 підтверджених випадків коронавіруса. Сьогодні дуже важливо дотримуватися карантину і захистити українського медика. Ми вже розповідали про тячівських лікарів, які цими днями отримали захисні костюми, маски, рукавички та антисептики. Таку ж допомогу передали і рахівським медикам. Наразі всі сили у світі кинуті на боротьбу з пандемією COVID-19. Україна не виняток. Вся система охорони здоров'я працює у посиленому режимі. І одним з пріоритетних завдань є захист людей, які безпосередньо задіяні у медичній сфері, адже саме вони найбільше ризикують своїм життям. Йдеться, перш за все, про захисні костюми, окуляри, маски, рукавички та антисептики. Сьогодні заклади охорони здоров'я Рахівського району отримали вкрай необхідну допомогу від народного депутата України Василя Васильовича Петьовки у частині засобів для дезінфекції, в частині засобів індивідуального захисту. Мова йде про маски, мова йде про захисні костюми, мова йде про рукавички. Медзаклад отримав 100 захисних костюмів, 60 пар захисних окулярів, 2 тисячі масок, більше 2 тисяч пар рукавичок, близько 100 літрів антисептика. Враховуючи те, наскільки напруженою є наразі ситуація з засобами індивідуального захисту, допомога і справді вкрай важлива, каже медичний директор Рахівської районної лікарні. На сьогоднішньому етапі підготовки до поступлення, можливого поступлення хворих з патологією зараженням коронавірусом дуже важливим є забезпечення безпеки медичних працівників. Це, на мій погляд, саме важливе на сьогоднішньому етапі. І тому ця допомога дуже є вчасною, дуже важливою. Звичайно, все буде залежати від того, скільки хворих буде поступати в нашу районну лікарню. Ми знаємо, що ми будемо працювати в третю хвилю, коли будуть заповнені обласні заклади і опорні лікарні. І ясно, що на перших порах нам цього вистачить. Разом з тим, медики щиро сподіваються на оптимістичний розвиток подій, на те, що потреби більшої кількості захисних костюмів не буде. Одна маска на чергування та відсутність халатів. Чи готова міська лікарня Ужгорода до COVID-19? Публікація, яку поширили деякі інтернет-видання, викликали справжній резонанс. Адже з одного боку чиновники обласної ради звітують, що готові до епідемії коронавірусу, зокрема забезпечені засобами захисту. З іншого, лікарі стверджують протилежне. Масок, костюмів та інших засобів захисту недостатньо.
Люди бояться йти на роботу, аби не наражати на небезпеку себе та свої сім'ї. Що є правда, розкаже Ірина Ковальчук. Це Євген Смириковський, хірург Ужгородської міської лікарні, розповідь якого про нестачу засобів захисту та роботу під час епідемії коронавірусу сколихнула громадськість. Аби з'ясувати, чи дійсно це так, знімальна група зустрілася із лікарем одразу після чергування 8 квітня. На жаль, від початку введення карантину, я можу сказати по нашому відділенню, це було видано 10 окулярів не на весь персонал. Тобі ж ургентні хірурги передають ці окуляри один другому по зміні, обробляють дезрощенням, і це вже немає засобів індивідуального захисту. Від початку карантину видано 8 маск респіраторного типу, опять же на всіх, на весь персонал нашого хірургічного відділення. І видаються одноразові маски, але це від початку карантину мені особисто було видано 10 масок. Пан Євген каже, 10 масок потрібно на добу, а отримав стільки від початку карантину, а це майже місяць. Тому шукає і купляє засоби захисту за свій кошт, аби вберегти себе та родину. А тим часом у ЗМІ обласні чиновники звітують про забезпечення та готовність до епідемії коронавірусу у краї. Достатньої кількості одноразових рукавичок немає. Мити і обробляти антисептиками в одноразовій рукавиці – це дурниця. Після того рукавиці починають липнути, і взагалі це є одноразові. На жаль, достойного рівня захисту немає. Про одноразові халати говорили, що вони є захисні, але поки що в лікарні ні в кого я не бачу, що є захисні халати. І нам не дали, у нас немає. Складується така ситуація, що у нас багатопрофільна лікарня, і ми несемо цілодобову ургенцію, надаємо допомогу. Це і кардіологічні, неврологічні, хірургічні, травматологічні хворі. Поток хворих зменшився в рази однозначно, але хворі поступають. І є хворі, які є з підозрами на ковід. Головний лікар Ужгородської клінічної лікарні не підтвердив інформацію. Вислав для підтвердження фото. Є в нас маски. Є у нас одноразові костюми. Просто треба, щоб коли лікар спускається вниз у прийомний покой, щоб він то одівав на себе. В відділенні він ходить одним, але якщо є поступає ургентний хворий, ми ж не знаємо, якого привозять. Щоб він одівав маску, костюм і защитний шльопчик. Я вам зараз кину фотографію, чому як у прийомному відділенні то працює. Медики просто бояться йти на роботу за таких обставин, коли у двох колег вже підтвердили COVID-19. Уряд дозволив роботу будівельним підприємствам та закладам торгівлі будматеріалами. Кабінет міністрів на своєму засіданні у середу вніс зміни до постанови про запобігання поширенню COVID-19. Зокрема, уряд дозволив працювати таким об'єктам – поштової та кур'єрської діяльності, будівельних робіт, зі збирання та заготівлі відходів, закладам торгівлі будівельними матеріалами. Також Кабмін дозволив обходитись без самоізоляції деяким категоріям людей у віці старше 60 років. Це державні службовці, депутати усіх рівнів, міські голови, судді та інші особи, на яких поширюється дія закону про запобігання корупції. Військовослужбовці та працівники Збройних сил України та правоохоронних органів, особи, які здійснюють заходи, пов'язані з недопущенням поширення COVID-19, особи, які забезпечують діяльність підприємств, установ та організацій, які провадять діяльність та надають послуги в галузях енергетики, хімічної промисловості, транспорту, інформаційно-комунікаційних технологій, електронних комунікацій, у банківському та фінансовому секторах, оборонної промисловості, надають послуги у сферах життєзабезпечення населення, зокрема виробництво продуктів харчування, сільського господарства та охорони здоров'я. Більше двох не збиратися, уникати скупчень людей, дотримуватися дистанції 1,5 метри. Це лише кілька правил загальноприйнятих карантинних заходів. Проте біля магазинів АБЦ та генделиків, як місцеві їх називають, збираються охочі поспілкуватися, попри карантин. Про це пишуть закарпатці у соцмережах, підкріпляючи фото. Наші журналісти вирішили промоніторити ситуацію у різних мікрорайонах Ужгорода. Що з цього вийшло, дивіться далі. Майже 10 ранку знімальна група стартує з нового району. Біля одного з магазинів на Капушанській троє чоловіків п'ють каву, побачили камеру навтюки. Звісно, слідкуємо. Маю писати десь об'явлення, там на дверях вийшло, що не більше 3 людей не заходить. Побачили скупчення людей біля магазину і поліціянти. Поки припаркувалися, чоловікам і слід зник. Патрулюється відповідний квадрат патрулювання, виявляються порушення карантинних норм згідно постанови Кабінету міністрів, вживаються заходи,
Якщо попередження, то попередження. Якщо притягується до адмінвідповідальності згідно адмінкодексу. Бачите, як люди реагують. Ми навіть не встигли підійти, роз'їхалися. Ну, я рахую, це позитивний момент. Далі по маршруту біля магазинів по вулиці Загорській людно. Добрий день, хлопці. Знаєте, що карантин не можна збирати з більше двох-трьох? Давайте без цих штук. Де ваші маски? Тусуть, тусуть. Вас, да, вас, хлопці, де? Чекай мені машину, маю не забрати на роботу. Чекай мені машину, тут має приїхати і забрати. А ви? Бусіка. Так, бусіка. Ставлю на. А де ваша маска? Немає. Ранкову каву п'ють у компанії містяни біля п'яного базару, нехтуючи правилами карантину. А це центральна частина міста, кінець площі, Поштової, початок вулиці Курятовича. Тут теж кілька груп людей біля магазинів. Знаємо правила карантину. Так? Кажіть, як ви? Там написано. Кажіть, ви чемно дотримуєтеся правил карантину? Так. Замітно, ні? А ви? Звісно. Що, звісно? Дотримуєсь правил? Мені важливо моє здоров'я. І така ж ситуація практично біля всіх магазинів Ужгорода, також біля банкоматів та біля банків. Нагадаємо, від 17 до 34 тисяч гривень такі штрафні санкції для порушників карантину. Рішення на основі складених поліціянтами протоколів суд приймає. Великдень 2020 в умовах карантину. В Україні визначили, як цьогоріч святкуватимуть Пасху. Так, богослужіння в храмах на Великдень проходитимуть без прихожан. Парафіяни зможуть відвідувати храми індивідуально по одному або по дві людини, коли богослужіння там не проходитимуть. Богослужіння проводитимуться тільки за участі священнослужителів і забезпечують онлайн-трансляцію осіб. Так, в місцях богослужінь можуть бути присутніми – священик, прислужник, дяки, особи технічно обслуговуючі богослужіння, які забезпечують онлайн-трансляцію. Також вони повинні бути в захисних масках або респіраторах, окрім священнослужителя. В Рахові пацієнтів з температурою до амбулаторії не запустять, проте у медичній допомозі не відмовлять. Там відкрили кабінет до лікарського прийому пацієнтів з ознаками ГРВІ на період карантину. Більше розкаже Яна Шершун. Для того, щоб можливі інфіковані COVID-19 не контактували з іншими пацієнтами, в Рахівській амбулаторії при вході всім проводять температурний скринінг. Якщо температура підвищена, хворого оглядають у спеціально облаштованому кабінеті до лікарського прийому пацієнтів з ознаками ГРВІ. За сприянням голови районної державної адміністрації Віктора Васильовича був виділений даний кабінет, але за ініціативи нашого завідувача відділення Рахівської амбулаторії для прийому пацієнтів з підозрою на ГРВІ. Виділили ми таке окреме приміщення, щоб менше був контакт із іншими пацієнтами. Поки що ми в процесі вдосконалення даного кабінету, але вже приймаються тут пацієнти. Кабінет обладнаний кварцевими лампами. Проводити подібну дезінфекцію вкрай необхідно, особливо у періоди розпалу гострих респіраторних вірусних інфекцій. Поки що тут мінімальна кількість меблів, але разом з тим є все, що треба для огляду пацієнта. Маємо пробірочки для збору матеріалу із горла і з носа, маємо одноразові костюми, маємо масочки тут, маємо все для невідкладних, термометр, ліки жарознижуючі, шпателя і все, що необхідно. Маємо 1124 особи, які перебувають на самоізоляції, із них вже 279 ми зняли їх з самоізоляції у зв'язку із 14-денним терміном перебування. Тобто, якщо їх відняти, то 729 осіб лишаються на самоізоляції, це на сьогоднішній день. Із них з ознаками ГРВІ маємо 11, вони всі під спостереженням сімейних лікарів, щоденно оглядаються, консультуються в телефонному режимі, при потребі сімейний лікар одягає засоби індивідуального захисту і оглядає даних пацієнтів. Разом з тим медики закликають всіх закарпатців зберігати спокій і дотримуватися карантинних заходів. Продавала неіснуючі маски та антисептики. Молода закарпатка налаштувала шахрайську схему в інтернеті.
Поліція викрила Мукачівку, яка продавала через інтернет-мережі неіснуючі засоби захисту. Враховуючи підвищений попит на засоби індивідуального захисту через ситуацію, яка склалася в країні, Закарпатка налагодила систему продажу через соціальну мережу масок та антисептиків. Жінка пропонувала товар за ціною нижче ринкової, що й привернуло увагу потерпілої. Так, львів'янка замовила в Мукачівки захисні маски та перерахувала обумовлену заздалегідь суму на банківську картку. Після отримання оплати остання зникла зі зв'язку та видалила свій акаунт в соціальної мережі. Потерпіла львів'янка ж, не дочекавшись товару, звернулася по допомогу до поліції. Кіберполіція заблокувала 157 шахрайських інтернет-посилань, пов'язаних з коронавірусом. З початку карантину виявлено 267 фактів розповсюдження фейків. Перевірено 483 повідомлення щодо можливих шахрайств, у тому числі при онлайн-купівлі засобів індивідуального захисту. Під час моніторингу глобальної мережі кіберполіція виявила 267 фактів щодо розміщення на інформаційних ресурсах неправдивої чи провокаційної інформації щодо пандемії коронавірусу. Наразі вже ідентифіковано 152 особи, які цю інформацію розповсюджили. Також кіберполіцію перевірено 483 повідомлення щодо вчинення можливих протиправних дій, у тому числі онлайн-шахрайств, пов'язаних з коронавірусом. За результатами відкрито 41 кримінальне провадження. Крім цього, заблоковано 157 інтернет-посилань, що використовували шахраями з метою наживи під час пандемії. Так, на Закарпатті працівники кіберполіції встановили громадянку, яка за допомогою сайту оголошень здійснювала продаж іноземних пігулок за ціною 250 гривень за упаковку. До 10 років в'язниці засудили жінку, яка на Мукачівщині двома ударами ножа вбила чоловіка. Прокурора Мукачівської місцевої прокуратури довели вину 32-річної мешканки села Ракошино Мукачівського району в умисному вбивстві чоловіка. Згідно з матеріалами, зібраними в ході досудового розслідування, встановлено, що обвинувачувана, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, під час конфлікту двічі вдарила чоловіка ножем у груди. Від отриманих травм чоловік помер на місці події. У судовому засіданні жінка вказувала, що злочин скоїла з необережності. Проте, враховуючи обставини справи, тяжкість вчиненого злочину та характеристику обвинувачуваної, суд повністю підтримав позицію прокурора та призначив покарання у вигляді 10 років позбавлення волі. 36 пожеж в екосистемах протягом минулої доби виникло на Закарпатті. Зокрема, вчора, 8 квітня, невідомі підпалив чагарники та бур'ян на краю поля в Ужгородському районі. Звідти вогонь поширився на Мукачівщину, дійшовши до будівлі колишнього ресторану поблизу села Зняцево. Спершу на дерев'яний паркан, потім по деревах і кущах на дах споруди. Ліквідувати пожежу бійцям ДСНС вдалося за годину. При цьому стихія встигла знищити суху траву та чагарники на площі 1,5 гектара та 15 квадратних метрів зовнішньої обшивки будівлі ресторану. Рятувальники вже вкотре нагадують, аби в майбутньому уникнути подібних випадків, людям треба усвідомити, що спалювання сміття та сухостою на власних ділянках приносить лише шкоду. Кабінет міністрів пропонує посилити відповідальність за спалювання сухої трави. Зокрема, на засіданні уряду прем'єр-міністр Денис Шмигаль розповів, що до Верховної Ради передали законопроект, яким передбачається підвищення штрафних санкцій, адміністративна відповідальність, а у певних випадках вводиться кримінальна відповідальність. Також прем'єр-міністр України раніше писав про підвищення штрафів. Збільшення планують більше ніж в 70 разів – з 85 гривень до 6 тисяч гривень. З року в рік навесні у всіх регіонах все частіше спостерігаються випадки спалювання сухої рослинності. Це не тільки створює загрозу пожеж, а й забруднює повітря, тому відповідальність повинна бути посилена. Під час засідання 1 квітня Кабмін ухвалив рішення не зупиняти під час карантину ремонт доріг, тож у Хусті наразі тривають роботи з будівництва та ремонту автошляхів. Однак підрядникам, які ремонтують дороги, рекомендовано провести роз'яснення серед своїх працівників щодо поширення COVID-19 та моніторити стан їх самопочуття. Окрім цього, дорожники повинні бути забезпечені дезінфікуючими засобами. Більше інформації розкажуть мої колеги. У Хусті ремонти доріг активно тривають. Вже вдалося зробити капітальний ремонт на кількох дорогах та завершити поточний ремонт по всіх вулицях міста. Відремонтували капітально три вулиці, які не ремонтувалися, мабуть, 30 років з Дня Незалежності нашої держави. А саме це вулиця Логойдових, це порядка 1 386 000, це вулиця Висока, 1 420 000, і це вулиця Ярослава Мудрого, 846 000
гривень. Ці вулиці у нас були заплановані у бюджетній сесії на 2020 рік, і маючи певні кошти, ми це питання зробили. Також вже розпочали роботи з оновлення розмітки на дорогах. Плануємо зробити повністю нову розмітку, червоно-білі переходи на наших основних артеріях вулиць нашого міста. І нам обіцяють наші ці колеги на протязі 7 днів, що вони завершать. Тобто до Пасхи ми і це питання завершаємо. Наразі на ремонтні роботи вже використали біля 5 мільйонів гривень. 3 вулиці у нас коштують, грубо кажучи, 3 мільйони 500 в розрізі кожної вулиці, я суму назвав, до 850 тисяч поточний ремонт. Ну, це, грубо кажучи, розмітка, грубо кажучи, до 5 мільйонів гривень, які ми зараз вже виконали роботи і будемо розрахуватися з нашими підрядчиками. Подальші плани на ремонти доріг є, проте невідомо, чи вистачатиме у таких умовах фінансового забезпечення. Чи отримують обіцяні президентом України Володимиром Зеленським 1000 гривень люди пенсійного віку, які не мають достатнього стажу і не отримують пенсію, а також люди з інвалідністю? Чи це тільки стосувалось пенсіонерів з пенсією менше 5000 гривень? Такі питання наразі турбують закарпатців. Аби розібратися, адресуємо їх фахівцям Департаменту соціального захисту населення Закарпатської ОДА. Я хочу звернутися до людей, які не отримують пенсії, а отримують певного виду соціальні допомоги. Це, наприклад, особи з інвалідністю, це діти з інвалідністю, це особи, які мають вже досягли пенсійного віку, але не мають стажу і не можуть отримувати пенсії. Всім таким особам також буде виплачено управліннями соцзахисту по 1000 гривень. Це близько 30 тисяч отримувачів такого виду допомог. Працівники Департаменту соціального захисту населення формують потребу у необхідній сумі коштів у Міністерство соціальної політики України. До кінця квітня, якщо отримують гроші, планують виплатити людям по 1000 гривень у звичний спосіб або через пошту, або ж на банківські рахунки. У такі важкі для кожного часи важливо пам'ятати про те, що ми маємо допомагати один одному. Велику допомогу тим, хто не може подбати про себе самостійно, надають благодійні організації. Одна з таких діє і Мукачеві. Мої колеги розкажуть більше. На постійній основі у Мукачеві завдяки благодійній католицькій організації «Санкта Єлізабета» діє так звана «кухня для бідних». На день кухня готує 60-70 порцій. Але лише частину цієї їди споживають тут на місці. Багато у нас є волонтерів, які розносять додому обіди. І буває так само, через кожний другий день виносять, тоді більші порції виносимо людям. Але з 12 до 2 годин люди приходять сюди і вони тут споживають ці обіди в нас. Кожний день, з понеділка по п'ятницю. У звичайні дні сюди навідуються люди різних соціальних верств населення. В основному пенсіонери, є багатодітні сім'ї. Є у нас одна сім'я, яка проживає на дачі, вони проживають там без усяких комунікацій. Без води, без газу, без світла. Тобто для них гаряча зварена їжа – це дуже цінне. Є безхатні, є такі одинокі, які, як чоловіки, вони не можуть собі приготувати. Жінка померла, і вони не вміють так приготувати. Дуже, дуже дякують нашим жіночкам, які тут готують. Під час карантину було прийнято рішення тимчасово закрити кухню. Але допомогу в такий час тим, хто її потребує найбільше, надають одразу додому. Ми вирішили готувати кожний другий день, готуємо обіди. Це перше. Друге, цілий хліб ми їм виносимо. При потребах ми їм телефонуємо, що їм потрібно, ліки або продукти, молоко, хліб – найважливіші речі. І тоді ми розвозимо. Це небагато, 6-8 порцій кожний другий день. Це лише для тих людей, які зовсім не можуть себе забезпечити гарячою їдою. Це і хворі, які старші люди, такі 70-80 років, які відносяться до категорії ризику. Звичайно, щоб робити такі добрі справи, благодійна організація потребує фінансування. В першу чергу підтримку ми отримуємо з релігійної громади Римсько-католицької церкви Мукачева. У нас є в церкві розміщена скринька Святого Антонія.
куди наші вірники скидають гроші для бідних. Там воно підписано. Інколи у нас є люди, які надають добровільне пожертвування, є інкогніто, вони не хочуть, щоб хтось про це знав. Є люди, які самі приносять сюди продукти. Дуже багато, наприклад, Жнятинська школа восени нам збирає овочі, консервацію. Із Ратівців нам часто привозять те ж саме. Потім угорські спонсори в нас. Дуже багато угорських спонсорів, які нам теж надають допомогу. Директор благодійної організації каже, робити такі добрі справи необхідно, особливо у такий важкий час. Це якби наш людський обов'язок, я так думаю. З другої сторони, настільки ти відчуваєш ту вдячність людей, коли ти бачиш ті очі, які дякують тобі за те, що ти їм якусь радість принесла. Ти приносиш обід, ти їм віддаєш. Якби то таке копійчати щось, але саме те, що ми звертаємося до них. Тож не будьте байдужими і підтримуйте один одного. А якщо маєте змогу, то обов'язково подбайте і про тих, хто самотній у літніх роках та потребує особливої уваги. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Сесійне засідання «Як допомогти медикам в умовах карантину. Ситуація в містах». На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.